сьогодні ми, як і планували, поговоримо про те, як підготуватись до Великодня. І сьогодні у Чистий четвер до нас завітали представники клінінгової компанії, власенко Марина та Мірхазарян Карен. Доброго ранку. Доброго ранку. Як ви сьогодні прокинулись? Чи одразу почали прибирати, там застіляти постіль, щось робити? Стереотипи – наше все. Тож. Ну, важкувато. Дуже важкувато, ми не звикли. А взагалі, як у котрій прокидаєтесь? Ну, десь приблизно о 8-7 ранку. А, ну, у нас прибирання починається десь о 9-й, о 10-й годині, тому... Ми завжди прокидаємося о 8-7, тому що починаються проблеми якісь. Ми завжди з проблем прокидаємося. Добрий ранок. Серйозно, це? У нас злий ранок. Ну, у нас також прокидання починається з проблем. Наприклад, що нас приїхала забирати газель, в якій смердить бензином і покорив водій. А які проблеми у вас? Чи можна цей запах бензину видалити взагалі з машини? Як прибрати машину? Слухайте. У нас було багато кейсів, ми прибирали від пожару. Ну, от сам прям так звучала фраза – від пожару. Алло, тут у мене машина від пожару, коротше, приберіть. Добре, розкажіть. А після смерті хтось ще визивав. Так. Після вбивства? Доброго ранку, Україна! Так, давайте ми не будемо про це говорити, це не для ранку. Взагалі, розкажіть про свою компанію. Чим ви займаєтесь, які функції виконуєте? У нас сервіс з прибирання квартир. Ми порядку 10-15 квартир в день прибираємо зараз. Плануємо далі розширюватися. І ми буквально вже шостий місяць десь на ринку працюємо. Так. Шостий місяць. У нас працюють тільки жінки. Тільки. Це обов'язково. І прибираємо ми тільки квартири та будинки. Тобто ніякої комерційної нерухомості взагалі немає. Тобто ми офіси там не прибираємо, ні супермаркети. А чому так обрали? Ну, це пов'язано з певною специфікою прибирання. Ну, перш за все, це там хімія, своя технологія прибирання. Це легше там, з точки зору техніки якоїсь, яку потрібно доставити на прибирання. Слухайте, а можете розказати декілька лайфхаків по прибиранню? Ну, які там, можливо, полегшують цей процес? Ну, взагалі-то десь приблизно кожну квартиру, якщо там дуже сильно, ну, там, швидко прибирати, то можна прибрати приблизно за годину. Прибирати, ну так, кожну квартиру, майже кімната кожну. Кімната йде. Починати потрібно так, точно. З кімнати, потім переходити в санвузол, а потім на кухню тільки. Що стосується кімнати, то головне – це порозкладати речі гарно. Кожні речі повинні знаходитись на своєму місці, тобто, наприклад, там щось в шафі, там, що стосується речей, що стосується там посуду, його на кухню потрібно віднести. Це такі елементарні речі, які вже роблять квартиру там гарною. Попилососити, помити підлогу і все. А з яких поверхень краще починати? Так, коли прибираєш? Ну, взагалі... Це вже прям такий профі. Ну, просто там чи плівку одразу витерти, чи, можливо, підлогу? Ну, взагалі, звичайно, краще починати з дальнього кутка і з високих поверхень. Ага. От, щоб за логікою рухатися до закінчення прибирання з кожної кімнати. Це на заміку. Нам з Дімою зовсім легко прибирати. Шкарпетки позбирав і все. От, ну, як позбирав? Так ногою. Ногою, аби вони... Як позбирав, долетіло ще раз. До кутка, так, знаєш, і потрапив. Красавчик. А в деяких квартирах жінки такі кошики складають, які чоловіки швиряють шкарпетки. Оце лайфхак, оце реально. Це реальний лайфхак, а чому ні? Це весело, можна його якось ще дизайн зробити йому, там, як баскетбольний цей, щоб закидувати просто зверху. Добре, давайте, у нас все ж таки, ну, свято. Як ви святкуєте Великодень? Ой, ми святкуємо з прибиранням. Сьогодні у нас дуже багато прибирань, там дуже велика черга на прибирання. Сьогодні особливо. Сьогодні особливо, так. Та й взагалі весь цей передпасхальний тиждень нам дзвонять люди, і ми змушені відмовляти всім, тому що у нас не вистачає виконавців. Нам дуже хочеться кожному допомогти, однак, на жаль, зараз такий ажіотаж. І всі говорять про те, що от ми хочемо, щоб саме ви поприбирали, ми хочемо, щоб саме ви стали нашим клієнтом, однак поки що не стиковується. І так, а взагалі, яка конкуренція на цьому ринку? Ну, взагалі-то, ну, компаній дуже багато, проте тих, які в нашому такому вузькому сегменті, їх небагато, там одна чи дві компанії. Ну, у нас там своя модель роботи,
на прибирання у нас приїжджає тільки одна жінка. Тобто там ніякої бригади, ніякого бригадира, ніяких менеджерів, там ще когось. Тому, наприклад, можна знаходитись вдома, там займатися своїми справами чи там з дітками поратись, а поки ми будемо прибирати квартиру. Прикольно. Це рай взагалі. А ви і це речі складаєте прямо обов'язково. В шафу, там розкладаєте? Це те, що ми починаємо. Можемо навіть речі попрасувати. Я хочу вже замовити вас, у мене такий бардак. Просто щоранку. Це, напевно, така краса. От людина прибирає твою квартиру, ти так дивишся, думаєш, боже, залишайся. Залишайся. Я буду там годувати, все буде добре, тільки залишайся. І взагалі, хто люди, які замовляють ці послуги? Ну, вони якось, це середній клас чи хто це? Так, ми коли починали цю справу, ми дійсно малювали портрет кожного з наших клієнтів, кожного сегменту нашого клієнта. От і зараз те, про що ми пересвідчилися, це мами з маленькими дітьми, у яких просто не вистачає часу для того, щоб все прибрати. Це основний сегмент. І інший сегмент – це холостяки. Да, вони навіть, буває, просто віддають ключі. Клінер приходить, забирає ключі, потім назад їх лишає. Тобто вони навіть не зустрічаються одне з одним. Тобто, як ти так кажеш? Прибери, я прийду в 6-й, все, я пішов. А я вас довірую, ваших клієнтів, так? Ну, взагалі-то ми дуже медійні такі. Ми хотіли створити таку відкриту кухню, на якій можна буде подивитися, ну, там, все про нас, щоб ми там всі часто показувались десь в соціальних мережах, щоб нас бачили. З довірою у нас велика проблема взагалі в нашому бізнесі. Взагалі в країні велика проблема з довірою. Навіть коли таксиста викликаєш, ти там, а ви зуби почистили, да? Він так запитає постійно. Ну, то я кожного дня так. Ну, у нас дуже такий великий відбір саме працівників. Марина. Да, ми перед цим, як брати людину, ми перевіряємо її абсолютно по всіх базах даних. Це судимості, це кредитні історії, і близьких родичів. От, і, звичайно, на цьому етапі відсотків 60 людей вже відпадає. От, і потім, так, потім... Слухайте, а якщо у мене там в якій там соцмережі, там піст якийсь дуже там смішний, така картинка якась. Такого не буває. Ну, У мене не буває, я не жартую, в принципі. Ну, може воно якось повпливати? Ви так дивитесь картинки, які там роблять? Так це ж про, я так розумію, це ви перевіряєте. Ну, якщо я, наприклад, хочу працювати, так. Якщо я хочу працювати, у мене там щось. У нас тільки жінки працюють. Просто ми працюємо до 9-ї, потім у нас багато вільного часу. І ви також починаєте працювати. Може ми якось там з вами... Повний день. Я думаю, з 9-ї ранку. Ну, з 9 ранку до вас одразу поїхали, там, і там... З рюкзачком. З рюкзачком. Ви знаєте, як я прийшов на канал, так? Я з рюкзачком виходжу. А насправді у нас клінери виглядають як ніндзя такі. У них дві таких палки такі торчать з рюкзака. У нас нема фото, не можна подивитися. Блін, так цікаво. В соціальних мережах можна подивитися, як там зараз нам виведуть на екран. А таке питання, чи може у вас якась така... Специфіка прибирання саме в Великодень. Щось ви там, ну, на щось зважаєте. Так, насправді ми завжди перед кожним святом готуємося. Хочемо якось особливо дивувати наших клієнтів. Ось. І зараз до Великодня, після Великодня ми плануємо зробити їм маленький смачний сюрприз. Ну, завжди після кожного прибирання ми залишаємо печиво взагалі, а в цьому році саме на Великодень будемо залишати якісь там пасочки такі невеликі. Клас! Це дуже мило. Тільки проблема, як їх доставити. Тобто там повинен бути якийсь контейнер, щоб вони не пом'ялися. А ви вже практикуєте це? Ну, печиво завжди ми залишаємо. Після кожного прибирання у нас є печиво. Це імбирний пряник. Да, і там з нашим логотипом, з нашою... Цікаво, але просто, ну, дивіться, я зараз буду нудний, зараз буду ботан, але... Це постійно. Це постійно. Це нормально. Так, ви залишаєте так круто все, а людині не можна. А вона там спортсмен, і вона і для неї це, боже, що ви зробили? Що ви зробили нашу? І наче все добре, подарунок, а от так трапилося. Добре, ви розповідали про такі ситуації там після пожежі, прибирання. Які ще є ситуації? Взагалі, як це відбувається після пожежі, там спеціальні? От. Насправді, це велика задача перед нашим технологом. Він завжди собі ламає мозок в таких ситуаціях. З чого потрібно починати взагалі прибирання?
Після пожежі. Так, після пожежі. Ой, спочатку потрібно ліквідувати якось точку, з якої там йде дим чи що там йде. Потім обов'язково відкрити всі вікна. Ми взагалі-то часто використовуємо якісь там природні іонізатори, такі як уксус там, чи ще щось. Ми повністю по квартирі це розставляємо, наприклад. Вбираю у себе весь запах. І це також, що одна людина все робить? Взагалі-то одна або декілька, в залежності від того, яка квартира, наскільки велика. Угу. Ну, чи будинок там. Ми почули, що треба поставити оцет, він вбирає, а потім після цього що робити? Ми його збираємо, виносимо і гарно відкриваємо там всі двері, вікна і провітрюємо. І, в принципі, за ніч все виходить. Це ж може зробити і звичайна людина сама. Ну так, але звичайна людина прибирати все не буде в квартирі. Ага. Це ж не тільки оцет, там йде весь комплекс. Поки ми розклали, ми прибираємо всі поверхні, які є. Угу. Тобто це обов'язково повністю. І ще круто, якщо, наприклад, є якийсь там чоловік вдома, щоб він міг допомогти щось відсунути, щоб ми могли там поприбирати. Оскільки, коли там, наприклад, пожар, пожежа або якісь такі такого ж типу форс-мажори, то потрібно прибирати там всюди, де ми можемо підлізти, обов'язково всюди прибирати, і навіть стелю. А оцей чорний попел, як він прибирається, прибирається, це дуже складно? Тут по-різному, це залежить від того, на якій поверхні він знаходиться. Ну, там, якщо це кахель, це одна справа, якщо там, може, якісь... Давайте, може, декілька практичних якихось порад. Наприклад, якщо прибирати, ви сказали, з кафелю, що робити? Як правило, це є стандартні такі засоби для прибирання. Якщо це кафель знаходиться на кухні, то антижир використовується. Якщо це в санузлі, то там є звичайні стандартні засоби. А як проходить відбір саме цих миючих засобів? Ви їх якось обираєте? Ми тестимо їх. Постійно, так. Ми прислухаємося обов'язково до порад клієнтів, до того, що вони говорять, що працює, що не працює. Замовляємо за кордону, замовляємо з різних інстаграм-аккаунтів і так далі. А тестите ви де це все? По-різному, на певних поверхнях. У нас в офісі, наприклад. У нас у себе вдома, так, вдома в будівлях клієнтів. Тобто у вас вдома завжди чисто. Ой, так, і дуже багато засобів. Підпалили офіс і потім прибираємо. О, давай подивимося, що спрацює. Добре, взагалі пожежа це погано, так. А чи були якісь там, можливо, в іншу сторону, кумедні ситуації, після якогось паті прибирати, де купа людей щось святкували? Так, так. Про паті. Як відчистити торт від стелі? Стелю від торту, так? Чи так? Торт від стелі. Давай, відповідайте. Мені цікаво, тому що я як ведучий працюю ще на не тільки тут, да? Буває ще і ведеш якийсь корпоратив, весілля, там корпоратив, і потім жбурляються тортом. А що робити далі? Як його прибирати? Якщо це торт, то перш за все потрібно буде якось його витерти там зі стелі. Це можна буде зробити якоюсь шваброю, звичайно, тільки сухою. Це обов'язково сухою, бо стелі бувають різні. Ну а далі вже це не ми, вже потрібно якихось малярів визивати, щоб вони вам там зафарбовували, так. Але немає ніяких інших виходів. Якщо ви будете там вологу якоюсь шваброю протирати, то у вас там буде таке п'ятно. Зрозуміло. Буде ще гірше. А ось цікаво, наприклад, якщо чернило на якійсь тканині. Не знаю, як ви прибираєте. Бачите, наприклад, на шторах є, вони помальовані. Ви таке чистите чи ні? Так, можемо. А як це зробити краще? А у нас є, взагалі-то, що стосується там якихось там природних засобів, то такого, мабуть, ми не підкажемо. А проте у нас є звичайні універсальні російської п'ятновиводителі, які виводять таке. На натуральній основі, на цитрусі, вони не шкідливі для малих діток, вони органічні і достатньо не помогають. А ще часто ми ось про малих діток, вони все розмальовують, ми потім там олівці, чорнила виводимо. Наклейки зі стін. Ой, наклейки. У нас колись було... Ось цікаво. Наприклад, ви сказали про дітей, так? Коли
прибирання після того, як дитина там побавилась, наприклад, якимись там фарбами на підлозі, наприклад, на стелі, на батареях. Ну, це діти, вони все перефарбували. Що ви порадите, наприклад, якщо людина не встигла вас замовити, що їй самі зробити? Ну, взагалі-то потрібно використовувати, перш за все, не використовувати якихось їдких засобів, це обов'язково, бо у домі дитина. Використовувати оцт, він завжди, майже завжди спасає там всі ситуації. І ще соду використовувати, ну, як варіант. Да. У мене таке питання. Ви ж, ну, у вас професійні прибиральниці. Як вони готуються? Ну, це якийсь там тренінг вони проводять? От як це проходить? Так, насправді тут у нас цілий комплекс іде процедур. От після того, як ми вже їх перевірили, і нам відсотків 10-15 підійшли із тих, хто взагалі приходив на співбесіду, ми запрошуємо їх на тренінг. Це 5-6 годин інтенсивного навчання, його проводить наш технолог, і повністю розказує про те, от, власне, що входить в рюкзак, що ми використовуємо для прибирання, що ми прибираємо, що ми не прибираємо. Теж розповідає їм певні лайфхаки по прибиранню. От, і потім вони пишуть тест на 60 питань. Ух ти, прямо як школа. Так, прямо як в школі, так. Ой, хтось відразу уходить, тому що він розуміє, що це не мій формат, у мене 25 років стажу, от, і тому я не буду тут писати тести. Да, але ті, хто залишається, вони дійсно потім класно себе показують. Це як маленькі такі феї вони, так, у вас? Феї чистоти. Феї чистоти. Тож, дякуємо вам. Насправді, це таке щось цікаве і треба якось замовити, подивитися на це. Давайте. Я б хотіла замовити, у мене, я ж кажу, у мене просто суцільний бардак у кімнаті, це точно. Я би хотіла все це, щоб воно, мені здається, один раз прибереш і все. І потім вже будеш складати все по місцях, там все буде гарно. Ні, не складайте, бросайте отак все. Да? Ми все складаємо. Ми вас замовимо. Тож, дякуємо, бажаємо вам розвитку, успіхів.